Друзі, зараз ми знаходимося в лікарні відомого волонтера Тимура Кобзаря, який довгий час допомагав хлопцям нашим на фронті. Зараз Тимур потребує сам допомоги, так як опинився на лікарняному ліжку. Потрібні кошти для дорогостоючого лікування, для підтримки своєї сім'ї. Друзі, патріоти, побратими, українці, хто може допоможіть фінансово нашому волонтеру? На карточку Приватбанка можна скинути кошти, номер карточки 5168 7420 2333 3879. Це карточка Тимура Кобзаря. Дякую.